Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про дороги Дніпропетровщини. В нашій студії заступник начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Вітаю вас. Доброго дня. Олександр Коломійцев – заступник начальника служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Має 4 вищі освіти – юридична, економічна, психологія та державне управління. Кандидат психологічних наук. Має науковий ступінь. Закінчив MBA City Business School. Неодружений, виховує сина. Улюблена страва – м'ясо. Хобі – авіаційний спорт. Олександре, ви з 2016 року працювали у Дніпропетровській облдержадміністрації. От нещодавно ви змінили посаду. Ви взагалі самі прагнули її отримати чи вам запропонували? Ну, якось можна сказати, що працюючи в Дніпропетровській області, мої шляхи, вони пересікалися щодо доріг. Тобто ми займалися багатими напрямками, де було питання будівництва доріг. Тому для мене цей напрямок був не новий, от, скажімо так. І навіть зараз працюючи, я користуюся усіми знаннями і усіми зв'язками, які у мене залишилися при працюванні облдержадміністрації. Можливо, щось дуже хотіли покращити або змінити в роботі служби автомобільних доріг. І саме зараз от плануєте це втілювати в життя. От скільки працюю на державній роботі, от саме з цим сталкую, що це бюрократія. Тобто, ну, є процедури, вона зараз, ну, не така вже, як тянучка, яка була раніше, але ж все рівно є такі процедури, які дуже важко проходити, вони затягують виконання у часі. Тому ми сталкуємося, як усі мешканці нашої області і мешканці України, з цими процедурами, вони дуже заважають працювати швидше і краще. Якось є якісь амбіційні такі плани, щоб трохи так змінити цю ситуацію? Як усі українці, бажаю, щоб у нас були гарні дороги. Тобто я сам рухаюсь на автомобілі. Ви ж автомобіліст. Так, я бачу, які дороги у нас є, і не одне колесо я розбив в ці ями. Тому для мене теж це питання номер один. Да? Яке питання ставлять у першу чергу? Да? Що нас турбує? Це дураки дороги. Да? З дураками не ми, на жаль, боремось, а дороги – це наше питання. Тому у нас важка місія, яка нам досталась. А скільки вже ви працюєте на посаді? Місяць 25-го числа буде місяць. Ага. Тобто місяць вже працюєте. Можливо, от вже відчули різницю, як це дивитись на роботу служби автомобільних доріг і працювати в ній? Ну, знаєте, як у мешканців області вважається, що за всі дороги відповідаємо ми. Да? От, і я коли йшов, я розумів, що, ну, і немає таких питань, що стосовно дороги, які би не вирішувала служба автомобільних доріг. На жаль, так? Ні, на жаль, ні. Багато суміжників, які працюють в цьому ж напрямку. Це і екологи, це і архітектори, це і дозвільна система різних рівнів. Тобто дуже багато служб, які ще займаються цими питаннями надання дозвільних документів, які допомагають службі будувати нові дороги. А взагалі, от за які саме дороги несе відповідальність служба автомобільних доріг саме Дніпропетровської області? У нас у Дніпропетровській області на балансі 3 тисячі кілометрів доріг. Це 4 категорії доріг, от, ну, це національного значення дороги. От, тобто вся протяжність доріг складає 3 тисячі кілометрів. Зрозуміло. Це всі дороги нашої області чи ні? Чи є якісь виключення? Ще є місцеві дороги, але вони відносяться не до служби автомобільних доріг, а відносяться вже до адміністрації. До громади, да, окремої. Зрозуміло. А тому, знаєте, ви можете як будувати, нам ставить питання, да, нас звертається з проханням до всіх доріг. Тобто там, нам побудуйте там дорогу, там, чи отремонтуйте дорогу. Але ж не всі дороги знаходяться у нас на балансі. І ми до всіх дорог можемо зробити навіть ремонтні роботи. Тому треба це як рахувати до того, коли
коли ви там звертаєтесь до ремонту якоїсь дороги, чи належить вона до служби автомобільних дорог Дніпропетровської області, чи вона належить до категорії місцевих доріг? От в мене, до речі, є такий гарний приклад. Так, я побачила на вашій сторінці в Фейсбук коментар якоїсь людини, що до вас звертаються, до служби автомобільних дорог. Ви були в Томаківському районі, запрошуємо. Тут бруківка до історична вже виглядає. Яма більше 40 сантиметрів. Це взагалі питання до кого? І що це за дорога? Ну, звісно, я не можу сказати, але от саме, мабуть, ну, от, це та дорога, яка до громади належить. Так, написали, і вони розуміють, що я розумію, де ця сама дорога знаходиться. Ніякої, тобто, ні марки, так, треба, ні маркування, треба зробити нічого. Прив'язку, ну, щоб ми розуміли, чи до нас ця дорога належить, чи ні. І от дуже велика образа людей, коли вони не отримують відповідь щодо поставлених питань. Тому треба якось, коли ви звертаєтесь, давати якусь прив'язку до саме, про яку дорогу йде мова. Взагалі, яким чином громадянам потрібно з вами комунікувати? Яким чином це робити найкраще, щоб отримати дійсно зрозумілу відповідь, кваліфіковану і... Ну, є сайт служби автомобільних доріг, він в таким 24/7 працює, тобто можна звернутися, навіть у нас є інтерактивна мапа на цьому сайті, якому можна в онлайні звернутися з скаргою щодо стану окремої дороги. І ставити питання, там, коли вона там буде, до кого вона належить, ця дорога, коли вона буде Саме на мапі можна інтерактивно, наприклад, тиснути там на якусь дорогу? Так, так, для цього і зроблено. Ми живемо в 21 столітті, так, і зараз такий зворотній дзвінок, не треба писати якісь листа, можна написати в онлайні і поставити питання навіть на сторінці нашої служби. От ви сказали, громадяни можуть, так би мовити, ставити там, радити вам, що краще відремонтувати, так, або збудувати яку дорогу. А взагалі, ким вирішується оця сама пріоритетність будівництва та поточних ремонтів доріг? Пріоритетність завдяки того, скільки там транспорту рухається по одній чи іншій дорозі. Потім щодо загального її стану. Тобто всі фактори ці складуються, вже приймається рішення, яку саме дорогу проводити, реконструкцію чи будівництво. Зрозуміло. Громадяни можуть впливати от саме ось такими заявками своїми інтерактивними на мапі, або, можливо, якимись листами, скаргами, чи заявами, чи проханнями. Це, як ми враховуємо, що є таке на нас звернення, що там поганий стан, тобто ми розуміємо, що там вже потрібно. Ми включаємо в план ремонту цієї дороги, тому вона в першу чергу заслуговує увагу служби щодо реконструкції. Зараз проходить будівництво магістралі Дніпро-Київ. Всіх людей турбує, коли ж саме це будівництво завершиться і вже люди будуть їздити на Київ. Ну, я навіть сьогодні був на цій дорозі, це вона з індексом Н31, національна дорога, це дорога першої категорії, 4 полоси руху, тобто це сучасна дорога, яку, мабуть, не вистачало нам в нашому житті, бо всі ми рухаємося до Києва і доїжджаємо до Решетилівки повздовж міст, обганяючи там автівки по зустрічній полосі, ну, тобто, ну, це не дуже зручно. Ну, і таке велике місто, як Дніпро, воно як відірвано, як знаходиться на острові, да? І ми не можемо добратися по нормальній дорозі до Києва. Тому це дуже важливе будівництво. Я окремо підкреслюю, що це нове будівництво, тобто воно робиться з нуля. До цього на цій ділянці не було ніякої дороги, ніякого напрямку. Тобто воно зараз проходить будівництво з самого нуля. І дуже важкі процедури ми проходимо щодо отримання дозвольних документів, відведення землі, отримання талонів на порубку лісу. Тобто, ну, це дуже велика робота, яка проходить юридична, технічна. І все ми зараз в синергії з всіми службами працюємо над тим, щоб закінчити цей амбітний проєкт. Будівництво дороги розпочалося ще в 2017 році. І планується закінчення у 2021 році. Це закінчення до межі Дніпропетровської області. Це 56 кілометрів. Це значна відстань. Це значна відстань. І коли ти заїжджаєш на цю дорогу, ти бачиш, що це дійсно велике будівництво, дійсно велика дорога. І дуже, знаєте, як амбітна ціль, яка поставлена сьогодні щодо будівництва цього напрямку. Завершення будівництва планується на початку 2021 або в кінці? Хоча б приблизно. Давайте до кінця 2021 року, бо, знаєте,
швидко – це не значить гарно. Да? От дуже хочеться, тому щоб гарно треба, було. Треба, щоб був баланс, і він є баланс між якістю проведених робіт і швидкістю їх виконання. Тому ну, всі ми розуміємо, що роботи потрібно виконувати в строк. Тобто срок встановлений, терміни, і ми його потрібні виконувати. Ви ж і сам автомобіліст, звісно, мабуть, були і їздили по європейських дорогах. Всі українці хочуть дуже, коли взагалі українські дороги будуть європейськими. І от ця саме дорога, М31, так, вона вже буде тієї якості, про яку мріють всі. Це дійсно європейська дорога. Використовуються сучасні матеріали, тобто сучасні, от сьогодні ми були, дивилися, як працює грейдер, навіть стоїть система GPS з автоматичною системою керування до міліметру. Тобто, коли йде грейдер, він вибирає ковш на таку ширину, щоб чітко виконувався план будівельний, тобто згідно проєкту. Ну, це дуже така високоточна техніка. Там на будівництві ти не побачиш, як ото кажуть, діда з лейкою, який поливає. От це дійсно сучасні технології, сучасна техніка стоїть і використовуються всі новітні будівельні норми. От ми знаємо таку проблему українських доріг, і ми всі бачили, як от дорога пливе. Так? Ну, це... калійність так названа. В чому причина? Це перевантажені вантажівки на дорогах або дорога не за стандартами? От коли будувалися дороги раніше, ну, не було таких вантажівок, такої нагрузкою на ось. А зараз у нас, подивитись, у нас всі вантажівки, вони їдуть, і, мабуть, як вже поїзд. І ми розуміємо, яке йде навантаження, яке йде на дорожнє полотно. На жаль, воно не витримає таку нагрузку на цю дорогу. З'являється колійність, потім з'являються тріщини на дорогах, і виходить вона зі строю, і ми бачимо, що потім йде руйнування дорожнього полотна. І саме особливе руйнування дорожнього полотна під час спекотних таких місяців, так? У нас навіть саме встановлені так? обмеження. Угу. Ми встановлені обмеження щодо температурного режиму. І ми бачимо, була аномальна температура, і ми встановлені обмеження, щоб вантажівки тільки рухались у темну пару року часу. Угу. Тому ну, водії повинні самі розуміти, що ви їм же ж рухатись по цій дорозі. Бо будівництво дороги – це дуже дорого. І коли руйнується це за короткий термін, ну, їм же ж рухатися теж, як і нам, по цій дорогі. В Україні зараз підсилюють боротьбу з перевантаженими вантажівками, запроваджують проєкт вагового контролю. Як його взагалі будуть втілювати в нашій області? У нас вже проходять торги щодо проєктування двох сучасних систем моніторингу. До цього ми вивчали цей досвід. Це системи автоматичної фіксації перевантаження. Тобто у дорожньому полотні вмонтовані спеціальні датчики, які фіксують перевагу, потім камера висить, яка фіксує, яка вантажівка проїхала саме з перевантаженням. Так, угу. От. І потім вже Укртрансбезпека і поліція зупиняє для того, щоб перевантажити цю автівку і составити протокол, яка порушила адміністративний кодекс щодо перегрузу. Дуже зручна система. Ну, коли вона як почне працювати? Як працює вона зараз? Це є окремі ділянки. На окремих ділянках стає Укртрансбезпека, і вона кожну автівку зупиняє, яка є підозрою для неї, зупиняє і вантажить. Ну, тобто вона вже шукає порушника в потоці. А ця система дозволяє не зупиняти рух автомобілів. Тобто вони рухаються, якщо у них все добре, система їх пропускає. Якщо щось йде перевантаження автомобіля, то його зупиняють і вже заставляють протокол на порушника. Ви раніше займали посади директора інвестиційно-інноваційного центру при Дніпропетровській облдержадміністрації. Можливо, тоді ще або зараз вже сформувалася ідея запровадження інноваційних рішень або залучення інвестицій? Дуже гарне запитання на часі. Тобто, до цього ми навіть пропонували цю систему, яка в автоматичному режимі важить грузовики, пропонували до введення Дніпропетровської області. На жаль, тоді
у нас проєкти. Це кілька років тому, я так розумію. Так, так. Тобто ми вивчали досвід чеської компанії, як вони це зробили. От, вони приїжджали навіть сюди, в Дніпропетровську область, проводили наради. Але законодавство на той час, воно не дозволяло нам поставити такі комплекси і в автоматичному режимі фіксувати порушників. Зараз вже бачимо, що ця мертва точка пройдена. Тобто зараз можливо стало побудувати навіть такий амбітний проєкт. На мій погляд, амбітний проєкт. Це дійсно воно буде брехти наші дороги. Тобто, якщо у нас не буде перегрузу, у нас, повірте мені, що у нас дороги будуть довше по часу знаходитись у гарному, якісному стані. А які зараз проходять поточні ремонти в Дніпропетровській області? У нас іде капітальне будівництво траси Н-31, М-04, Н-11. Тобто це такі дуже великі траси, які зараз проходять ремонтування. Р-73, Данікополь, яка вже відома, мабуть, усім. Зрозуміло. До речі, служба автомобільних доріг відповідає за першу лінію освітлення на новій дорозі Н-31. І взагалі підключена вже до електромережі, так? Там вже є освітлення. Вже для чого воно? Да, встановлене освітлення. І, тобто для того, щоб працювали, планується до кінця серпня ввести в експлуатацію вже цю нульову ділянку. Тобто це спочатку, що було побудовано, воно вже планується поетапне введення в експлуатацію. Уже там зараз встановлене освітлення, воно в тестовому режимі було підключено, працює. І ввечері можна побачити, що це дійсно зручно. Тобто безпечно ми можемо рухатися у повному темряві і бачити, що у нас відбувається на дорозі. Це те, про що ми навіть мріяли. Я бачу, що скептиз є у багато людей, але ж краще раз поїхати і подивитися на об'єми будівництва, щоб більше не задавати такі питання, що зараз робиться у цьому напрямку. До речі, будівництво проходить і вдень, і вночі, чи ні? Так, 24/7, як можна сказати. От, коли б не приїхали на будівництво траси, там взагалі, там завжди є техніка, завжди працюють люди, є освітлення, і люди працюють круглодобово. Нещодавно я чула про таку ідею, щоб тим людям, які працюють от, на будівництві автомобільних доріг, зробити таку величеньку перерву в день, коли саме така велика спека, а щоб вони працювали в інший час. Взагалі таке розглядається в таку спеку. Ви на початку поставили питання, а чи добудуєте ви на початку року цю дорогу? Усіх бажаю, щоб дорога була добудована швидко і щоб ми вже поїхали цією дорогою до Києва. Так, звісно, тут два питання такі. Але ж давайте так, щоб я встановити вже бюрократами. Давайте, щоб тільки працювали вночі. А чому так? Тобто підрядник сам вибирає собі графік, по якому працюють його люди і вони в яку зміну кому працювати. І в першу чергу, щоб це було безпечно. Тобто ми розуміємо, що будівництво повинно робитися не тільки швидко, безпечно і якісно. Тобто це всі критерії повинні бути. Все поєднати треба. Все поєднати на одній дорозі, щоб все було у нас гарно. У травні «Укравтодор» презентував національну програму відновлення мостів. В Дніпропетровській області планується відновлення якихось мостів? Чи знаєте? Ну, така печальна у нас була новина, да, коли у нас цей мост Н-23 впав через річку Чортомлик Нікополі. Тобто, ну, всі, мабуть, чули, читали ці. Зараз у нас була наведена понтонна переправа для того, щоб безпечно було приїжджати і скоротити дистанцію щодо перетину цієї річки. Скажу так, відкрою так завісу, да, що у нас з понеділка, вівторка ми розпочинаємо вже процедури щодо тендерної процедури щодо підключення до цього тендера підрядної організації. І під нами поставлено таке амбітне завдання добудувати цей міст, тобто реконструвати до кінця року. Ну, це дуже такі стислі терміни. Ну, ми розуміємо, що міст він дуже важливий для області, і його реконструкція вона дуже важлива, бо ну, як 21 століття у нас мости падають. Да? І нас, на жаль, дуже багато знаходиться на балансі більше 420 мостів, які Дніпропетровської області, які потребують ремонту чи взагалі які потребують зараз обстеження, якому вони стані.
Тобто ми спочатку, як проходить реконструкція мостів, спочатку проходить обстеження цих міст, а потім дається заключення, в якому він стані є, чи потребує він ремонту, якому ремонту. От, тобто роботи дуже багато. От я сьогодні на студії вже розповів, да, які в нас велике будівництво проходить в Дніпропетровській області. Тобто, якщо подивитися на мапі, у нас навіть мапа є на нашому сайті, і у нас так стільки є відмічено, де у нас іде будівництво, якому напрямку. Ну, подивишся, вся область знаходиться в реконструкції. Тобто, ну, часу не вистачає, скажімо так. Так, щодо нового будівництва Київ-Дніпро-Київ, дороги Дніпро-Київ, взагалі, чи там плануються місця відпочинку та туалети? Це Н-31, так? От. Угу. Так, там заплановане розміщення місць для відпочинку водіїв. І ми розуміємо, що траса дуже велика, протяжність буде. От. І ну, буде з'їзди, от, буде такі тіровські стоянки. Тобто зараз це питання вирішується. Тобто перше у нас – це будівництво. А потім там друге питання – це вже яка буде обслуговування території. Це дуже добре, ви так відповіли на це питання. Будемо чекати. Ви, звісно, знаєте про новину, що 21 липня Центральне антикорупційне бюро Польщі затримало колишнього міністра транспорту та колишнього керівника «Укравтодору» Славоміра Новака. Йому висунуло звинувачення в керівництві організованої злочинної групи, що отримувала вигоду від корупції, в результаті чого він отримав майже 300 тисяч євро. Це повідомляє речниця окружної прокуратури Варшави Мирослава Хир. Ви чи стикалися з корупцією взагалі в «Укравтодорі»? Бо, наприклад, голова «Укравтодору» говорив в своєму інтерв'ю, що корупція при будівництві автомобільних доріг в Україні складає десь 10-15%. От я коли новину, я був навіть у цей час в Києві в «Укравтодорі», коли я читав новину в ленті, то було дуже образливо, коли це було в термін такий, це в рамках великого будівництва, було затримано не в рамках великого будівництва. Тобто це ще попередній термін, тобто це було ще, там казали, з 2017 року, да, там матеріали досліджувалися. Тобто затримання було в Польщі. От. Тобто це не стосується. Він же живе в Польщі. Це не стосується будівництва, яке проходить зараз. Тобто не треба плутати і якось усіх. Я з вами згодна. Я знаю цю інформацію. Вона, знаєте, ну, дуже образлива, коли я чую, що на що дороги, на все вкрали. Да? Ну, такі процедури у нас зараз прописані. Ну, все ж у системі ProZorro. Якщо ви відкриєте, там, ви бачите умови тендеру, і бачите, хто підрядна організація виграла, якою вона ціною виграла, бачите вже і пропозицію, яку надавали, і хто виходив. От. І на кожному етапі є перепони щодо того, щоб там, якщо є скаржник, тендер блокується, розсматривання не антимонопольний комітет розглядає. Тобто, ну, взагалі, система так побудована, що вона на кожному етапі і має такий запобіжник, який срабатує, якщо щось проходить не так. Тому, коли говорять, там, що все вкрадено, ну, повірте, що спочатку проходить проєкт, робиться проєкт, після цього проходить експертиза проєкту. Потім ще декілька організацій, які надають дозвіл для того, щоб розпочалось будівництво. Проходять тендерні процедури, іде приймання об'єкту. І всі ці організації, які працюють, вони не можуть помилятись. От. Коли у нас пишуть прес-релізи, там все вкрадено, там мова йде там про декілька мільйонів. Ну, ви ж розберітеся про цьому питанню, чи о чому, про що мова ж йде. Я розумію, що люди не всі повинні там розбиратися, але ж ви, як журналісти, теж повинні вникати в цю ситуацію. Звісно, я зрозумію щодо цієї ситуації. Взагалі, щоб корупції було менше, журналісти повинні питати, а їм повинні відповідати. Я знаю, що ви жили у Луганську чи в Луганській області і до початку російсько-української війни. Після вторгнення російських військ на українську територію ви стали воїном АТО і ви були добровольцем? Так, добровольцем батальйону Джохара Дудаєва. Взагалі, от ваша, ну, ваша мета, місія, чому ви рішили тоді іншого? Знаєте, яка у мене є мета? Тобто не дивитися назад, а дивитися вперед. Наша мета, щоб у нас, як ми
розмовляли з нашою колегою з Укравтодору, от вона з Крима, і вона сказала, у нас мета, щоб ми побудували дорогу в Крим і в Луганськ, і Донецьк, щоб ми по всім гарним дорогам заїхали до своїх домів. Тобто такі ми завдання себе ставимо. Дивіться, якщо люди будуть бачити, що дійсно в Україні проходять зміни, от, якщо дійсно тут становиться гарно жити, от, то я думаю, що термін повернення цих територій він буде скорочений. Дуже хочеться в це вірити. Ви після того, як були добровольцем, ви прийшли працювати на держслужбу. От тоді, мабуть, мали таке велике прагнення змінити країну, змінити на краще. Ну, це прагнення, воно і не залишилося. Тобто ми пішли далі. Ну, знаєте, як коли я прийшов до служби, ну, мені всі казали, ну, це така організація, де, ну, взагалі краще не йти, бо там і корупція, і там завжди кримінал, от, ну, дуже важка робота. Дійсно важка робота. Тобто там ти працюєш, тобі не вистачає часу навіть для того, щоб закінчити всі проекти. От я сьогодні в студії скільки проєктів перерахував, і ці проєкти дуже амбітні, дуже великі. І за кожним цим проєктом стоять люди, які ж працюють так же ж, як з повною самовідданістю, можна так сказати. І мені дійсно приємно дивитися, коли працюють дійсно спеціалісти і в службі в Укравтодорі. Це дійсно такі люди, які дуже розуміються, що вони роблять і до чого ми йдемо. Нас на цей у нас етап поставлено дуже велике завдання, скільки побудувати доріг в Україні, не тільки в області. Якщо подивитися на мапу України, на велике будівництво, і ці ми ж дивимося тільки на Дніпропетровську область, а якщо подивитися так на велику карту, мапу, да? То ми побачимо, скільки дорог зараз будується, як дійсно шивається країна, шивається окремі області, окремі міста. Мабуть, якісь такі плани амбітні свої, такі особливі поставили, коли прийшли на цю посаду? Розкажіть про них. Я ж спочатку казав, що зараз турбує. Дорогі дороги. От щоб ми побудували гарні дороги, щоб у нас дійсно були такі дороги, якими б лишалися. Бо, знаєте, як, ну, саме вони по собі вони не будуються. А якщо ми будемо їх будувати, то ми побачимо дійсно гарний результат. Тільки я розумію, що зараз всі скажуть, та де там дороги, там, ну, неможливо побудувати 3000 кілометрів доріг в короткий термін. Неможливо. Давайте подивимось, що зараз робиться. Давайте подивимось, які плани поставлені. І відповімо кожен собі, чи робиться зараз щось, чи не робиться. Зрозуміло. Ви працювали на держслужбі 5 років десь. Тож я сьогодні продивлялася ваші декларації. І один рік декларації от прямо знак оклику стоїть. Ви отримували річний прибуток приблизно на одному рівні кожен рік, а за 2016 рік отримали благодійну допомогу в сумі 1 мільйон гривень. Взагалі, ну, поясніть, будь ласка. Гроші були задекларовані, навіть я вніс декларацію. Тобто ці гроші мені надала благодійна організація для того, щоб я тут якось перший рік жив. Тобто, да, ну, є таке було. Тому мені як не стидно за ці гроші казати. Зрозуміло. А якщо буде можливість, можливо, через кілька років, коли Луганська і Донецька область будуть вже постійно українські, вони зараз українські, але ви залишитесь тут або поїдете туди, на батьківщину? Знаєте, мені питають, а як ти попав до Дніпра? Тобто я до цього тут не жив. Я казав, кажу всім, що не я вибирав Дніпро, Дніпро мені вибрав. І дійсно так воно є, то це дійсно гарне місто. Я не ставлю, ну, до Дніпра, між Луганськом і Дніпром не дуже велика відстань. І Дніпро дійсно сильне місто, і воно, як тут, місто сили, як можна казати, то дійсно такі сильні люди. Я завжди пишаюся, коли кажу, та звідки ти приїхав? З Дніпра. У мене навіть, знаєте, як на карті, на мапі Google вже, коли я шукаю адресу, він вже ставить дом. Тобто, ну, це велике вже таке. Тобто вже почуття. Вважаєте своїм домом в Дніпропетровській області. Зрозуміло. Дякую вам за ваші відповіді. Бажаю успіху в вашій роботі. А я нагадаю, що сьогодні ми говорили про автомобільні дороги Дніпропетровщини з заступником начальника служби автомобільних доріг Дніпропетровської області. А всі випуски програми «Шахмат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!
Thank you.